13 червня у центрі міста перекриють рух транспорту на більше, ніж 20 вулицях та на трасі здоров'я. Причина – не розширення пішохідної зони, а шостий напівмарафон «Таврія-В Одеса Health Marathon 2021». Із 7 ранку до 9.30 перекриють Катерининську площу, трасу здоров'я із 7 до 12, канатну із 7 до 13, Рішельєвську з 7 до 13.30, а також Пушкінську з 7 до 14.30. Нагадаю, дистанція для учасників забігу становить 21 кілометр. Також проводитимуться естафети, дитячі та індивідуальні забіги на 10 та 4 кілометри.